Вітаю в ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі коротко про головні події цього четверга. Що стало причиною скликання позачергової сесії у селищі під Харковом? Чи забезпечені харківські лікарні киснем? Харківщина продовжує залишатися у лідерах за кількістю нових випадків захворювання на коронавірус. У регіоні останнім часом фіксується і рекордний рівень смертності. Лікарні переповнені хворими, та самих лише ліжок для лікування пацієнтів із тяжкою формою недостатньо. Волонтери та самі хворі говорять про катастрофічну нестачу кисню. Чому виникла така ситуація, розбиралися наші журналісти. На Харківщині катастрофічна ситуація з киснем у лікарнях. У диспансер радіаційного захисту населення 2 квітня привезли кисневу бочку зі Змієва. Однак вона не підійшла під систему, тому що потрібен інший редуктор. Тепер її повернуть до Зміївської лікарні, де вона теж конче потрібна. Судячи з обіцянок обласної влади, кисневі бочки, придбані раніше за кошти субвенції, мали з'явитися у лікарнях Харківщини ще тиждень тому. Та на брифінгу в обладміністрації чиновники виправдовувалися, мовляв, бочки затрималися в дорозі через аварію в Суецькому каналі. Та навіть враховуючи затримку, їх на цьому тижні вже мали отримати дитяча інфекційна, Чорнобильська, а також деякі районні лікарні. Втім, бочки не прийшли й донині. А судно, що перевозило бочки, як з'ясувалося, навіть не знаходилось у Суецькому каналі. Втім, в адміністрації сказали, що цей затор наклав відбиток на світовий трафік товарів. Як би там не було, та насправді кисню не вистачає ні в одному з опорних медзакладів. А це життя людей. Кожного дня від ковіду на Харківщині помирає кілька десятків захворілих. Багато з них – ті, кому просто не вистачило кисню, аби дихати. Чому обласна влада не попіклувалась заздалегідь про закупівлю кисневих бочок, залишається під питанням. Можливо, тому, що губернаторці просто нема коли займатися вирішенням таких нагальних питань. Вона тим часом висаджує туї біля адміністрації та фотографується з ними. Тим часом ситуація в регіоні стає дедалі гіршою. Про це йдеться в матеріалі журналістів програми «Кнопки», які досліджували ситуацію з коронавірусом у регіоні. Ситуація накаляється з кожним днем, особливо при повному бездійстві обласної адміністрації. До кінця непонятно, що Айна Тимчук робить на посту губернатора нашої області. В лікарнях цілої області тотальна катастрофа з місцями для пацієнтів з коронавірусом. Многих приходиться перевозити за кілька десятків кілометрів із однієї переповненої лікарні в іншу. Звучит, конечно, абсурдно, но это реалии нашей области. При этом в Министерство здравоохранения наши чиновники, как ни в чем не бывало, посылают абсолютно фейковые отчеты, где называют совершенно рандомные цифры. Замминистра заявил, что в отчете харьковские больницы вносят, например, 700 коек, а на деле их даже 250 не найдется. А тим часом пацієнти із коронавірусом все частіше звертаються по допомогу не до владників, а до волонтерів. Еще в марте обращался к областному руководству с просьбой рассмотреть возможность введения жесткого карантина в регионе. Получил ответ. Как и следовало ожидать, не очередные антирекорды по унесенным ковидом жизням харьковчан, не превышение 2 показателей по COVID-19, количество новых случаев заражения и уровень госпитализации не могут заставить принять волевое решение. Депутат Харьковской областной рады Володимир Скоробагач. Вже третю добу в регіоні залишаються перевищеними коефіцієнти виявлення випадків інфікування та рівень госпіталізації. У міських лікарнях зайняті понад 90% ліжок для ковід-пацієнтів. З 10 квітня підприємства громадського харчування, непродовольчі магазини, спортивні заклади та заклади культури будуть працювати до 20:00. В області в 13 громадах посилили карантинні заходи. Та незважаючи на стрімкий приріст хворих, місць у лікарнях не більшає. У понеділок у Харкові почав приймати ковід-хворих госпіталь для ветеранів війни, який насправді мав запрацювати ще торік. Планувалося, що він стане опорним закладом ще півроку тому. Весь цей час нібито тривала підготовка. Та запрацював він тільки після приїзду комісії з Києва. За 4 дні медзаклад заповнили на 90%. В лікарні, кажуть, для запуску зробили все можливе. Далі все залежить від фінансування. Всю кількість ліжок, які в нас є, це 250 плюс 6 реанімація, забезпечити проточним киснем. От, це завдання досить складне, воно змусило нас розробити проєктно-кошторисну документацію по внутрішній розводці кисня і зовнішнім роботам, і для цього, аби забезпечити таку кількість точок,
Це треба дві ємності по 5 кубічних метрів. От, частково все це було зроблено за рахунок субвенції, яка була Кабінетом міністрам надана, власне кажучи, вже в грудні минулого року, і то в стислі терміни. От, а частково, на жаль, для того, щоб ми могли зорієнтуватися, які роботи зовнішні треба зробити, потрібно було виконати проєктно-кошторисну документацію, виготовити. Вона виготовлена, ми сьогодні розуміємо, які треба кошти, що ще треба, але цього це треба вже не субвенції, це треба вже шукати в цьому році, от, для того, аби завершити цю роботу. Зазначимо, що в Харкові також не можуть повноцінно запрацювати дві лікарні, які підпорядковані «Укрзалізниці». Їм півроку не можуть під'єднати кисневі траси. Показово, що голова області Айна Тимчук особисто жодного разу не висловлювала своєї позиції щодо ситуації в регіоні. Світлана Сухомлин, Євгеній Карпенко. Вечірні новини. І у продовження теми до ефіру долучається депутат Харківської міськради, член постійної комісії з питань соціального захисту та охорони здоров'я Олександр Абрамов. Пане Олександре, я вас вітаю. Доброго дня. Ми з вами сьогодні будемо розмовляти про гостру ситуацію на Харківщині. І перше питання в мене таке. Скажіть, будь ласка, чому на Харківщині, у Харкові, виникла така криза із забезпеченням лікарень киснем, саме киснем? Чи тільки через спалах захворюваності виникла така ситуація? Ну, через спалах захворюваності виникла дуже велика потреба у кисні, у лікарнях. Але це ж нам, розумієте, головне питання, чи готові ми до цього були, чи не готові. І як виявляється, якщо побачити конкретні результати, те, що зараз діється в лікарнях і взагалі в Харкові, в Харківській області, то ми, ну, тут не може бути іншого відповіді, іншої відповіді, ніж та, яка, що ми виявилися знов, на жаль. Взагалі ні до чого не готові, тому ми потребуємо гостру, потребу маємо кожна лікарня і в додаткових ліжках, і в кисні. Це, розумієте, таке питання, воно, на жаль, дуже пов'язане безпосередньо з життям людини. А ми, на жаль, від міста та області не бачимо дієвих шляхів вирішення цього питання, цієї проблеми. Бо такі, те, що я чую, те, що чують ці харків'яни, те, що чує Харківська область, це, вибачте, ніяку голову натягнути неможливо. Хоча на сьогодні ми маємо друге місце по всій державі, по всій Україні, з кількості захворювань, а ще позавчора місто Харків, на жаль, було на першому місці по кількості загиблих від ковід та його наслідків. 28 людей за одну добу. Якщо у нас було б це гаразд з кисневими трасами, з кількістю ліжок, то, мабуть, ми б змогли уникнути таких печальних наслідків. Як ви вважаєте, що не так у менеджменті у цій ситуації? Чому саме адмінресурс так просідає у кризовій ситуації, коли потрібно насправді акумулювати усі свої зусилля? Дивіться, на жаль, да? Ну, якщо ваш поки вопрос ваш такий, нарисувати такий умовний трикутник і ваше питання підвисити трохи вверху, то ми по інших двох кутах походимо, да? Розставимо, так сказати, пріоритети. Що ми маємо зараз, якщо брати суху статистику? Да? Я ще раз повторю, як казав великий тренер український наш Лобановський, результат на табло. Бачимо ми результат який. Ми на другому місці, я вже це казав, да, по захворюваності в Україні. І нещодавно Харків був на першому місці по кількості загиблих людей від ковіду. Якщо глянути в інший кут цієї проблеми, то ми з вами вже нещодавно, на жаль, святкували річницю пандемії. Так? Ми маємо в своєму розпорядженні досвід багатьох і багатьох країн. Схеми, за якими країни борються з ковідом, десь дуже жорсткий локдаун, десь локдаун пом'якшений, десь адаптивний локдаун. Ми бачимо реакцію
багатьох країн. Да? Ми бачимо, що, наприклад, Ангела Меркель знаходить часто натхнення на те, щоб звернутися до всієї нації, пояснити, чому локдаун, наскільки він буде продовжений, і з якою метою він вводиться, і які компенсаторні механізми будуть розроблені керівництвом держави для того, щоб забезпечити існування, щоб не дати померти підприємцям, я маю на увазі померти, звісно, в лапках, щоб бізнес не став ні великий, ні маленький. Тобто ми з вами бачимо комплексний, спланований підхід по боротьбі з пандемією. Це інший кут. А тепер повертаюсь до головного, до вашого питання. Я бачу, що всі дії нашого керівництва, вони виключно діють від ситуації. Тобто є пожар, ми його гасимо зараз. А щоб зробити таку протипостійну, протипожежну, знаєте, сигналізацію, запланованих дій нема. Всі дії діються на колінці, вибачте. Яскравий дуже приклад були прокладені, коли траси кисневі по так званій Чорнобильській лікарні, але не було ще бочки для кисню. Бочку для кисню зняли в обласній лікарні, привезли її в Чорнобильську, при підключенні виявилося, що не підходить, не співпадають якісь там комунікатори, які друг з другом не з'єднаються. Тобто ця бочка, вона не підійшла врешті-решт до існуючих кисневих трас. Тобто навіть в таких питаннях технічних, яких не треба нічого там продумувати, щось там вирішувати, брати на себе відповідальність, звичайне технічне питання, навіть це не може вирішити наше керівництво. Я не розумію, чому мешканці ні міста, ні області не знають поки що не знають, що буде відбуватися в області, що буде відбуватися в місті Харкові. Які плани? Ми вже 2 тижні стоїмо на порозі червоної зони. Нас кожного дня ми б'ємо якісь рекорди по захворюванню. Але ми з вами не знаємо, чим все це закінчиться. Яку підтримку отримують люди? Що буде з малим та середнім бізнесом? Ми живемо, вибачте, навпомацанки, як то кажуть. Ми блукаємо в суцільній темряві, але ми чуємо від наших керівників міста та області, що якась там ситуація під контролем. Цікаво стосовно прочути. От, наприклад, керівника Харківщини Айна Тимчук не чутно взагалі у цьому галасі, кризовому галасі. Скажіть, будь ласка, чи це така особлива позиція, чи це стратегія така? Чому не чутно губернатора у такій ситуації важливій для Харківщини? Розумієте, питання в тому, що якщо б у людини була хоч якась стратегія, хоч на щось стратегія була, ми б це відчували навіть і без зайвих слів. Тобто ми б з вами бачили, що вирішуються конкретні питання, йдуть якісь дії відбуваються, якісь робляться кроки по подоланню кризи у охороні здоров'я області, міста. І ми з вами бачимо, що щось діється. Ну хоч щось. Тому можна було б мовчати. Розумієте, можна було б випускати там на прес-конференції своїх заступників, які б казали, ми робимо зараз те-те-те-те, плануємо те-те-те-те, очікуємо ось такі результати. Це дуже проста схема, зрозуміла, яка була б зрозуміла всім мешканцям міста та області. Пане Олександре, я вам дякую, що ви знайшли час поговорити з нами на цю важливу тему. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що на зв'язку із нашою студією був депутат Харківської міської ради, член постійної комісії з питань соціального захисту та охорони здоров'я Олександр Абрамов. Винуватця ДТП на Окружній, де загинули рятувальники, його донька, дали 9 років в'язниці. Київський районний суд Харкова визнав Дмитра Габишева винним у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб. Вирок 19-річному харків'янину оголосили сьогодні. На судовому розслідуванні встановлено, що чоловік керував автомобілем Toyota Land Cruiser, будучи у стані алкогольного сп'яніння. Водій позашляховика проігнорував знаки та дорожню обстановку, виїхавши на великій швидкості на зустрічну смугу, де лоб у лоб зіткнувся з автомобілем Deo Lanos. У результаті зіткнення 41-річний водій і 15-річна пасажирка автомобіля Deo Lanos загинули на місці.
Зіткнення сталося 21 жовтня на окружній дорозі Харкова неподалік екопарку. На позачергову сесію скликала депутатів голова Руганської селищної ради. За законом, причини для термінових позачергових зборів мають бути більш ніж переконливі. Місцеві припустили, що голова ради нарешті вирішила розглянути проблемні питання громади, адже їх у мешканців селища вистачає. Це аварійний стан доріг та житлового фонду, слабо розвинута інфраструктура, непроста епідеміологічна ситуація. Проте виявилося, що для термінових зборів є інша причина, яка саме, знають наші кореспонденти. У Руганській об'єднаній територіальній громаді пройшла позачергова сесія. Питання, що було винесене на розгляд депутатів, одне – придбання будівлі у селі Хролі, в якій староста орендує приміщення під власний робочий кабінет. Наскільки важливим є саме це питання для жителів громади? Та чи доцільно воно взагалі задля того, аби терміново скликати сесію? Актуальність питання викликає сумніви навіть у депутатів. Втім, голову ОТГ це мало хвилює. Всього лиш одне питання – по разрешению приобретения здания в Кролях на улице была Червономістська 15, зараз Зоряна, Зорянська 15. Про необхідність навіть не буду казати. Втім, збирати позачергову сесію за законом можна тільки у низці випадків, які прописані у законодавстві. Втім, голова Руганської ОТГ Марія Черненко, напевно, про це не чула. Депутати від блоку «Світличної разом» висловили свою позицію з цього приводу. Внесення такого питання до порядку денного прямо суперечить вимогам пункту 11.1 прикінцевих положень. Цим пунктом з метою запобігання поширення на території України коронавірусної хвороби передбачено можливість онлайн-конференцій. Але законодавцем чітко визначено питання, з яких ми з вами можемо приймати рішення саме в такому форматі. Наголошую на цьому і перечислю їх зараз. Це питання щодо невідкладного внесення змін до місцевого бюджету. Раз. Інші питання щодо невідкладних робіт з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій або якнайшвидшої ліквідації особливо тяжких надзвичайних ситуацій, спричинених спалахами, епідеміями та пандеміями, чи реалізації повноважень, пов'язаних з такими обставинами, або процедурні питання. Законодавець визначив чітко цей перелік, і він є виключним, а тому не підлягає розширеному тлумаченню. До порядку денного дистанційного засідання наголошую на тому, що на сайті навіть нема у нас проєкту рішень. Ви думаєте, о громаді толкає депутатів на противоправні дії? Николай Викторович, я вам... Кто потом будет отвечать в ДБР за то, или потом перед жителями громады, когда признают аукцион незаконным из-за того, что сессия дала незаконно, кто потом перед жителями громады ответит? Значит, давайте сессию раньше, мы ж не против, но мы против закона идти не будем. Більше того, депутати від блоку «Світличної разом» підкреслюють, сесія відбулася із порушенням законодавства, адже під час засідання не було проголосовано порядок денний. Проєкт рішення сесії не був наданий депутатам перед її початком. Чому так сталося, також питання відкрите. Втім, навіть якщо всі ці моменти не брати до уваги, то постає питання, невже у жителів громади немає жодної невирішеної проблеми, окрім покупки будівлі? А проблем чимало. Це і водопостачання, і розбиті дороги, і благоустрій території. Проте керівництво ОТГ чомусь вирішило, що наразі важливо негайно придбати двоповерхівку для старости Хролів. Місцеві жителі навіть і гадки не мали, та не могли уявити, що саме це питання має вирішуватися у терміновому порядку на позачерговій сесії. Ми ж не знаємо цього. Ми не в курсі діла, що там хочуть вони викупити. Ми не знаємо цього. А що? Ну, зараз це важливо купляти будівлю? Ні, не важливо, я думаю. Будуть вирішувати якесь нагальне питання. Як ви гадаєте, що це може бути? От нам недавно відділення провести воду, зробити башню напорну, зробити воду. Екологія – це от ставка. Втім, жодне з цих питань та навіть ремонт доріг, яке одне з найбільш болючих для жителів ОТГ під час позачергової сесії, так і не підняли. Прежде всего, нам би, звісно, хотілося, щоб у нас везде дороги зробили, а не одну. Ну, от, понимаете, от перекресток этот не делается вообще никогда.
Там дорогу делают, доходят до перекрестка, просто тупо засыпают мусором или вот сейчас землей засыпано, видите? Это же перекресток, это вообще опасное. Камни летят, все что угодно. Світлана Сухомлин, Макс Артамонов, вечірні новини. Дивіться далі у вечірніх новинах. У Харкові відбувся міжнародний форум «Муніципальна інфраструктура, розвиток і комфорт міст». У Харківській філармонії відбулось офіційне відкриття «Харків Мюзик Фест». У Харкові відбувся міжнародний форум «Муніципальна інфраструктура, розвиток і комфорт міст». Про що говорили та домовлялися управлінці, знають наші журналісти. Мери міст, керівники великих компаній та представники уряду з'їхалися до Харкова. Мета форуму – оцінити стан муніципальної інфраструктури, визначити недоліки та зрозуміти, як їх подолати. Про велике будівництво почав говорити Кирило Тимошенко, заступник керівника Офісу президента. Він виступив онлайн. Мовляв, не все так добре, як планувалося, але ж є про що сказати. Завдання для нас, для всіх, щоб люди жили у комфорті, щоб люди мали доступ до найперше, нової, гарної, функціональної, до того ж інклюзивної інфраструктури. Це найголовніше завдання. Я думаю, що минулого року з першою частиною ми впоралися. Цього року продовжуємо будівництво. Заступник міністра фінансів Олександр Кава згадав про те, що на відстані дороги з Харкова до Києва є ділянка, яку потрібно ремонтувати та будувати об'їзд населеного пункту. Харків був і залишається одним із пріоритетів по розвитку транспортної інфраструктури. Тобто це і завершення реконструкції дороги Н-03 Київ-Полтава-Харків. От зараз йде активна робота по реконструкції, тобто розширенню до 4 полос движення участка от Полтави до Валак. І зараз Міністерство фінансів працює над поиском фінансування для будівництва об'їзної дороги міста Валки і реконструкції до 4 полос відставшогося участка траси від Валок до Харкова. Тобто я сподіваюся, що года через два вже від Києва до Харкова буде йти повністю 4-полосна дорога і, не нарушая правила дорожнього движення, можна буде проїхати з Києва в Харків чуть більше, ніж за 4 часа. Ішлося і про Харківську окружну дорогу. «Укравтодор» надав нові обіцянки харків'янам. Найбільший інфраструктурний проект цього року – це ремонт Харківської окружної, що говорити безпосередньо про місто Харків. І ми дійсно почали роботи на 58 кілометрах цієї дороги. Вона вже була в такому досить поганому стані. Я сам безпосередньо минулого року декілька разів їздив і бачив, що вона потребує ремонту. Але це не все. Тобто ми в цьому році ми плануємо відремонтувати її. Да? Вона зараз другої категорії, тобто по одній смузі в кожен бік. Але паралельно ми проєктуємо розширення Харківської окружної до першої категорії. Я сподіваюся, що ми теж до цього проєкту наступному році будемо підходити поступово. Мери різних міст країни також надали своє бачення розвитку муніципальної інфраструктури. Хто про тролейбуси, хто про будівництво житлових будинків. Від обговорення перейшли до конкретних дій. Місто підписало два меморандуми про співпрацю з компаніями-гігантами, що мають намір взяти активну участь у розбудові інфраструктури Харкова. Один з них в рамках розвитку муніципальної паливної інфраструктури та державно-приватного партнерства – меморандум Харківської міської ради з групою компаній «Сану». В рамках цього заходу ми дійсно підписали меморандум про співробітництво з Харківською міською радою, який передбачає об'єднання спільних зусиль, да, у розвитку паливної інфраструктури міста, зокрема інфраструктури комунальних підприємств. Про що йдеться? Йдеться про оновлення та модернізацію паливної інфраструктури комунальних підприємств для того, щоб забезпечити їх можливістю зберігати пальне, яке вони придбавають, і знову ж таки досягти ефекту економії бюджетних коштів за рахунок того, що у такому випадку, маючи своє власні, скажімо так, потужності для зберігання пального, вони зможуть отримати більш вигідні умови. Представники «Санойл» певні, що комунальні підприємства таким чином зможуть напряму купувати пальне від виробників або імпортерів. Наразі ж ситуація залишає бажати кращого, каже Руслан Мірошниченко. Комунальні підприємства вимушені купувати, так би мовити, товаророзпорядні документи, талони
і заправляти свій транспорт на АЗС. Це тягне за собою певні незручності та витрати, як логістичні, витрати часу. А якщо ми говоримо, скажімо, не про місто, а про віддалені населені пункти, об'єднані територіальні громади, то у деяких випадках відстань до найближчої АЗС може сягати 70 кілометрів і більше. Тобто, ви розумієте, машина має проїхати 70 кілометрів, набрати в якісь каністри цистерни для того, щоб далі якийсь час заправлятися у себе в населеному пункті. Наразі проєкт «Саноїл» передбачає державно-приватне партнерство у створенні таких інфраструктурних об'єктів, як пункти для заправлення транспортних засобів на території комунальних підприємств. Це також створення АЗС самообслуговування для населення. Ми пропонуємо створити достатньо ефективні об'єкти, об'єкти автоматизовані для самообслуговування населення. Тобто наші дослідження показують, що зараз сучасний споживач, він цікавиться, перш за все, доступним та якісним пальним, а також часом та технологічністю заправки. До речі, подібні заправки існують в різних країнах світу, наприклад, у Сполучених Штатах Америки. Анна Почапська, Дмитро Позняков. Вечірні новини. У Харківській філармонії відбулось офіційне відкриття «Харків Мюзік Фест». На концерт прийшло чимало поціновувачів класичної музики. Програма заходу була унікальною із залученням музикантів з різних країн світу. Подробиці далі. Одна з візитівок «Харків Мюзик Фест» – це фестивальний оркестр. Щороку це унікальний склад музикантів з кращих оркестрів та камерних колективів України, а також їх колег з інших країн. Вперше фестивальний оркестр «Харків Мюзик Фест» зібрався у 2018 році, ставши першим подібним проєктом в Україні. В цьому році фестивальний оркестр «Харків Мюзик Фест» отримав особливий міжнародний масштаб. До кращих музикантів України приєднуються музиканти симфонічних та камерних оркестрів семи країн – Греції, Грузії, Естонії, Італії, Німеччини, Словаччини, Чехії та Азербайджану. Це кращі музиканти зі всіх головних оркестрів країни, і вже не тільки країн, останні роки в нас вже і європейці додаються, в одній програмі. І мені, звичайно, приємно, що в програмі сьогодні буде такою червоною стрічкою, як у всьому фестивалі. Бетховен, легендарна п'ята симфонія Бетховена, обов'язково українська музика. Наш український класик Мирослав Скорик теж прозвучить сьогодні в програмі. І важливо, що це додає такого, знаєте, інтернаціоналізму між Україною і світом. І це тільки перший концерт, який буде сьогодні в рамках Харків Мюзик Фест. Унікальна подія для всього музичного світу – сонатний марафон. Подібного в історії України я не бачив, а в світі, думаю, це були одиниці. Всі знамениті 32 сонати Бетховена в два дні. Найкращі піаністи України грають цю програму. І це молоді таланти, які починають свій творчий шлях. І вже імениті, знамениті народні артисти України. У програмі концерту твори Бетховена, знаменита п'ята симфонія і фантазія для фортепіано, хору і оркестру, а також карпатський концерт Мирослава Скорика. Цього року у нас фестиваль триватиме з 25 березня, був перший концерт, і до 24 квітня. Тобто майже місяць Харків буде сповнений класичною музикою. Взагалі наш фестиваль про відкритість академічного світу до кожного слухача всіма нашими подіями, заходами, концертами. Ми хочемо сказати, що класична музика, вона для всіх. Концерт пройшов під управлінням Фахрадіна Керімова, диригента, заслуженого діяча мистецтв Азербайджану. Майже 20 піаністів з різних куточків України на одній сцені в Харкові. Для мене величезна подія – дитячий симфонічний оркестр. По-перше, це найвідоміші наші вже маленькі таланти з п'яти міст України – Київ, Одеса, Харків, Дніпро. Звичайно, що для мене Харків є якраз цариною великої кількості інструментів, яка пов'язана саме з музикою не тільки світової класики. Буду звучати Моцарт, буду звучати і Бетховен, але обов'язково прозвучить ювіляр цього року Антонін Дворжак, його знамениті слов'янські танці. І обов'язково буде композитор Борткевич. За роки існування Харків Мюзик Фест презентував харків'янам та гостям міста концерти за участю виконавців із США, Франції, Австрії, Італії, Німеччини, Польщі, Грузії, Румунії, Чехії, Молдови та різних міст України. Різножанрові концертні події фестивалю включили в себе виступи оперних солістів та інструменталістів із симфонічним оркестром, камерних оркестрів, ансамблю, що грає на історичних інструментах, концерти бароковою, сучасною, камерною, джазовою та фортепіаною музики і навіть комедійні шоу. 10 квітня ми чекаємо британського піаніста Пола Льюіса. Це така світова зірка, його називають
одним з кращих інтерпретаторів творів Бетховена. Взагалі, титульний композитор нашого фестивалю – Людвіг ван Бетховен. Тобто його творчістю ми надихаємося і його музикою пронизана вся фестивальна програма. Глядачі ще до початку концерту висловили великі надії на позитивні враження від почутого і побаченого. Ми очікуємо позитивних вражень, неймовірної музики, віртуозності піаніста, тільки гарних вражень. Це дає якийсь позитивний настрій, незважаючи на те, що відбувається навколо. Організатори називають пріоритетом Харків Мюзик Фест просвітницькі та освітні заходи. Фестиваль проводить лекції-концерти в загальноосвітніх школах, а також професійні майстер-класи для учнів музичних шкіл та вишів. Анна Почапська, Дмитро Позняков, Вечірні новини. На сьогодні все. Це були вечірні новини. І далі про погоду. Завтра у Харкові хмарно з проясненнями. Стовпчик термометра покаже 10 градусів із позначкою плюс. Я же з вами прощаюся. Бажаю вам гарного вечора та не забувати, що життя прекрасне за будь-якої погоди. Побачимось.